9 в Україні. Підсумовуємо головні новини ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Попередньої доби на сході України один військовий загинув, троє поранені. На лінії зіткнення спостерігається загострення, повідомляють у штабі ООС. Бойовики 33 рази відкривали вогонь по позиціях українських оборонців. Із потужних мінометів ворог бив по Водяному та Широкиному. З БМП ввечері противник обстріляв Кримське і Луганське. А зранку окупанти кілька разів атакували захисників Гнутового. На ворожі обстріли українські військові відповідають прицільним вогнем. Під окупованою Горлівкою з початку тижня опорні пункти армійців противник атакував тричі. Один із боїв зав'язався, коли на передову приїхала наша знімальна група. Репортаж з фронту Геннадія Вівденка. У бліндаж потрапила запалююча куля противника. В той момент там знаходилися українські бійці. Слава Богу, ніхто не постраждав. Однак сам бліндаж не можуть загасити вже протягом доби. Це був рикошет запалювальної кулі великого калібру. Наші воїни вилили на укриття понад півтонни води. Не допомогло. Тепер уже все, нежило бліндаж. Ну нічого, ми відстроїмося, все буде добре. За військовим водієм Віталієм ворог уже влаштував справжнє полювання. Його роботи безцінна для оборони української позиції. Щодня боєць має вчасно підвозити боєкомплект, будматеріали, провізію. Тільки виїжджаєш, стараються пристрілити наглядне пособіє. От смотрите, от це от ССВД. Від'їхав буквально 400-300 метрів. РПГ, приход. Раз, от два, з цієї сторони кабіну. Внизу от борт і вон крило. Тут не було ані дня перемир'я. Під окупованою Горлівкою точаться цілодобові бої. Там у них пройшла ротація. Перші дні були по рації, по-моєму, такі голоса, як якути, що-то таке. Тобто змінюються люди, одразу починається друга обстановка. Обстріли, перевірка, пристрілка. Вогонь противника нарощується щохвилини. Час близько першої години дня. Бійці жартують. Представники ОБСЄ саме поїхали з передової обідати. АГС. Це робота АГС. Питаються все одно пристрілювати, так? Да, вони, виходить, вони роблять пристрілку. Великокаліберні кулі вже щільно летять просто над нами. У повітрі звуки крайньої небезпеки. З тої сторони бій, так? Да, з тої сторони. Утес. А от це що було? Утес, пуля розривна. Ворожі обстріли стають уже нестерпними. Наказ командування – придушити противника у відповідь. Готов? Все, давай. Давай ще. Залишати позицію нашій знімальні доводиться під щільним вогнем противника. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Працівники СБУ затримали Олега Кизименка, заступника голови окупаційної адміністрації Севастополя. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Він написав, що на обійманій посаді Кизименко сприяв створенню окупаційних органів влади, передавав їм службові документи, а також підтримував Росію в підривній діяльності проти України. Посилити тиск на Росію для звільнення усіх українських політв'язнів, зокрема й журналіста Романа Сущенка, закликало посольство України у Франції. Сьогодні в Москві Верховний суд Росії розгляне скаргу його захисників на винесений вирок. Кореспондента інформагентства «Укрінформ» Сущенка росіяни звинуватили у шпигунстві. У червні цього року суд Москви засудив його на 12 років позбавлення волі. У справі щодо харківської ДТП, під час якої загинуло шестеро людей, зник один із головних свідків. Лікар-нарколог, яка оглядала підозрювану Олену Зайцеву після аварії та писала висновок про її стан, звільнилася з роботи і виїхала з міста. І напередодні на судове засідання не з'явилася. Що з цього приводу вирішили судді, мої колеги розкажуть.
Останній свідок, якого мали слухати у суді у справі Олени Зайцевої – лікар-нарколог Олена Федірко. Саме вона оглядала водійку «Лексуса» після ДТП. Точної відповіді, чи була Зайцева під дією наркотиків, експертиза не дала. Знайшли тільки залишки опіатів, але яких саме і стільки, дізнатися не вдалося. Провести другу частину експертизи не змогли. Не вистачило біологічного матеріалу. У середині липня лікар Федірко зникла. З роботи звільнилася і нібито поїхала на непідконтрольну територію. Ухвала суду про встановлення знаходження не виконана. Свідок Федірко судове засідання не доставлено. Місце знаходження її не встановлено. Представники потерпілих наполягають, є підстави підозрювати, що Зайцева вживала наркотики перед тим, як сісти за кермо. Встановлення опіатів в біологічних речовинах все ще Зайцевої. Також це висновок експерта-токсиколога, який чітко зазначив наявність кодеїна, це наркотична речовина, і фенобарбітал, психотропна речовина, які там відносені до переліків заборонених до вільного користання речовин. Адвокати Зайцевої пояснюють, залишки опіатів – це випита напередодні таблетка пенталгіну. Вони теж шукають лікарку і принесли до суду відео з нагрудних камер поліцейських. На ньому видно, як Зайцеву ведуть для забору аналізів, а потім до нарколога. Лікар Олена Федірко з іншого кінця кабінету ставить кілька питань і, не оглядаючи Зайцеву, пише висновок. При цьому розмовляє з подругою. Зайцева не наближалася навіть до стола даного лікаря. Тому взагалі відсутній був погляд. Взагалі відсутній. Після побаченого суддя попросив слідчих ще раз спробувати розшукати і привести до суду нарколога Олену Федірко. Аж надто багато назбиралося до неї запитань. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». У польському місті Томашів сталося ДТП з українцями. Два легковики зіткнулися на трасі близько другої ночі за місцевим часом. В обох були лише наші співвітчизники. Там загинула 19-річна дівчина. Шестеро людей травмувалися. Дорогу на кілька годин перекрили. Причини аварії з'ясовує поліція. У Чорнобилі рятувальники визволили лося, який втрапив у забруднену радіацією водойму. Його знайшли непритомним між 4-м і 5-м енергоблоком ЧАЕС. Команда рятівників підпливла човном до тварини і за роги потягла до берега. За повідомленням поліції Київщини, зараз життю лося нічого не загрожує. Перший крок до заборони шкуродерень в Україні на законодавчому рівні напередодні зробили активісти. Проект відповідного закону передали посадовцям у роботу. Річ у тому, що у більшості європейських країн хутрові ферми вже давно поза законом, тож виробники тікають до України. Катерина Сривкова продовжить. Вікторія приїхала із села Шульгівка, що на Дніпропетровщині, говорити за свою громаду. Вже понад 3 роки поблизу села працює норкова ферма. Там тримають 250 тисяч тварин. Селяни підтримали будівництво ферми заради робочих місць, але вийшло зовсім не так, як бажалося. Наразі вже дуже мало залишилося тих, хто хоче працювати на цьому звірівницькому комплексі, бо умови насправді дуже складні праці для людей. Є нудота, головний біль і погіршення стану здоров'я, збільшення респіраторних захворювань, дихальних шляхів, загострення хронічних хвороб. Крім того, назріває ще й екологічна проблема. Селяни регулярно досліджують стан ґрунту та свердловин. Висновки невтішні. Ґрунтові води – єдине джерело питної води для місцевих – поступово псуються. З часом та свердловина, яка знаходиться найближче до звірівницької ферми, втрачає свої питні властивості. За 6 років ми повністю втратимо питні властивості питної води, в усякому випадку на тій свердловині. За офіційними даними, шкуродерень в Україні вже близько 70. Іноземні інвестори продовжують відкривати нові, адже в більшості європейських країн такі ферми вже давно поза законом. Світовий банк зарахував хутрове виробництво до п'ятірки найбільших забруднювачів довкілля токсичними важкими металами. Зоозахисники називають норкові ферми негуманним та жорстоким бізнесом. Саме тому активісти пропонують заборонити шкуродерні в Україні законом. Це має бути повна заборона, не обмеження, тому що в Україні відсутнє еко-контроль. Якщо ми обмежимо і поставимо певні рамки, немає тої структури, яка би змогла ефективно контролювати такі обмеження.
Напередодні активісти знову влаштували акцію протесту, а потім обговорювали механізми законодавчої заборони шкуродерень в Україні з державними посадовцями. Проєкт закону передали народним депутатам до першого розгляду. Міністерство аграрної політики таку ініціативу зустріло з обережністю. Проти не виступають, але й до схвалення ще далеко. За цим стоять люди, за цим стоїть виробництво, за цим стоїть все. Можемо заборонити, завтра до міністерства прийдуть усі, скажуть, почекайте, ви нас забрали, в нас бізнес, забрали роботу, забрали засоби для життя, забрали все. Світ йде до того, і ми колись прийдемо. Це лише перший крок на шляху до заборони хутрівництва. До голосування у Верховній Раді проєкт закону дійде лише після ретельного аналізу та допрацювань за участі міністерств. Катерина Сирокова, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер. Термінової операції потребує 6-річний Іванко з Дніпра. У хлопчика злоякісне захворювання лімфоїдної тканини. Йому вже робили численні операції, та за кілька місяців недуга знову повернулася зі страшними наслідками. Тепер дитину погодилося взяти на лікування медиків Білорусі, втім необхідна сума для родини непідйомна. Діагноз лімфогранулематозу лікарі встановили Іванкові рік тому. У свої 6 маленький герой уже пережив 3 операції в Туреччині і ще 3 в Україні. Лікарі видалили хлопчикові уражені лімфовузли на передпліччі, ключиці та шиї. Попри це хвороба не відступила. Новоутворення продовжували з'являтися. Нині уражені легені. Мама Вані каже, після такого тривалого лікування син тепер боїться медиків, але водночас розуміє, зараз без цього не обійтися. Він не привик. И в то же время он боится. Ну вот анализы, уколы, когда делают, его держат несколько врачей. Он плачет, кричит, потому что больно. Но он понимает, что мы едем в Ким в больницу, понимает, что у него операции, что предстоит. Спочатку перенесення операції дали позитивний результат, однак він тримався недовго. Врачи не могут понять, почему ему резко стало плохо. Дважды у нас отказывали ножки. На данный момент пошли ухудшения и на глазки, опять выросли опухоли. Были остановка дыхания из-за астмы, из-за очень многих наркозов. Нині і без того виснажений організм хлопчика потребує подальшого лікування. Попереду чергова операція. Зробити її можуть лише за кордоном. Нужна операція на легких. Сьогодні ми здали дуже багато аналізів, пройшли уколи, у нас увеличена внутрішні органи, селезенка, печень. Зараз нам гарантії 100% ніхто не дає. Но не воспользоваться таким шансом ми не можемо. Ціна шансу на життя – 20 тисяч доларів, але таких коштів у родини немає. Тому батьки звертаються по допомогу до всіх небайдужих і вірять, що їхній син таки переможе хворобу і житиме повноцінним життям, адже в нього вже є важлива мрія. Роботи з ким ти хочеш, коли виростеш? На букву В. Воєнний? Іванна Ілліна, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькому Іванкові можете й ви. Реквізити банківської картки мами хлопчика та контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Більше інформації можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Стрілянина в школі американського міста Норт-Лас-Вегас. Там загинув 18-річний хлопець. Невідомий відкрив вогонь напередодні в день поблизу бейсбольного майданчика. Правоохоронці обшукали усі кабінети в школі, знайшли зброю, з якою стріляли, однак нікого не затримали. Кажуть, загрози в цьому районі немає. Ще одна стрілянина сталася в лікарні містечка Дауні. Там обійшлося без поранених. Поліція оточила заклад, працівників та пацієнтів евакуювали, а нападника затримали. У Вашингтоні через ураган Флоренс оголошено надзвичайний стан. Він уже діє в 3 американських штатах – Південній та Північній Кароліні та Вірджинії. До східного узбережжя США ураган рухається зі швидкістю 220 км на годину. За прогнозами метеорологів, стихія дістанеться материка в ніч проти п'ятниці. Як люди готуються до неї? Дивіться далі в сюжеті. Жителі східного узбережжя США готуються до наступу урагану Флоренс. Із полиць супермаркетів просто змітають продукти і воду. Купують батарейки та фанеру, щоб забивати вікна. Поблизу газової станції в штаті Північна Кароліна вишукувалася довжелезна черга. Люди запасаються балонами, щоб заправляти генератори і готувати їжу в разі перебоїв зі світлом. Ну, якщо виб'є електрику, я хоча б зможу щось приготувати собі.
Я рада, що завчасно купила батарейки. Зараз їх розібрали, а мені потрібні для ліхтаря. За прогнозами метеорологів, Флоренс дістанеться американського узбережжя в четвер ввечері. Місцева влада наказала покинути свої домівки 1,5 мільйонам жителям. У береговій зоні протяжністю 300 кілометрів триває евакуація. У штатах Південна і Північна Кароліни та Вірджинія оголосили надзвичайний стан. Люди не розуміють, коли їм кажуть, що час евакуюватися. Немає екстрених служб, нічого не працює. Вам потрібно поїхати в глиб материка, щоб убезпечити себе та жити бодай у якомусь комфорті. Флоренс рухається в бік материка зі швидкістю 220 км за годину. Метеорологи уже присвоїли йому четверту категорію з 5 можливих. Це означає, що стихія ламатиме дерева та зруйнує каркасні будинки. Очікуються зливи та повені. Ближче до берега ураган може ще посилитися. Побачимо, як воно буде. Не знаю, сподіваюся, ми зможемо знову вести свій бізнес. А це відео з борту літака мисливців за ураганами. Так виглядає Флоренс із середини. Метеорологи припускають, цей ураган може стати найсильнішим за останні 30 років. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Британська преса розкриває сенсаційні подробиці отруєння Сергія Скрипаля. З'ясувалося, що окрім вже двох відомих, двох підозрюваних, в операції брали участь ще четверо людей. Тож, хто допоміг розвідникам вийти на виконавців? Дивіться в нашому матеріалі. Джерела заговорили. Відразу кілька британських видань опублікували нові дані про отруєння колишнього агента ГРУ і його доньки. Судячи з повідомлень преси, операція в Солсбері виявилася провальною для російської військової розвідки. Таблоїд Daily Express пише, що розкрити імена двох підозрюваних допоміг російський агент із позивним «Аполлон». Він працював у посольстві РФ у Римі, де збирав інформацію про діяльність НАТО. Службі зовнішньої британської розвідки Мі-6 вдалося його завербувати. Уже після отруєння в Солсбері агента перевезли до Великої Британії, де він упізнав підозрюваних і назвав їхні справжні імена. 4 місяці спецслужби вивчали маршрути агентів ГРУ. У цій операції задіяли 250 слідчих із національної контртерористичної мережі. Хотіли простежити, чи виїдуть підозрювані знову з Росії. Але за весь цей час закордонні паспорти на імена Олександра Петрова і Руслана Баширова більше не використовувалися. Насправді в операції брали участь не двоє, а шестеро агентів. Про це пише видання Daily Mirror із посиланням на власні джерела. Ще четверо прибули до Великої Британії майже одночасно із Петровим і Башировим, але до інших аеропортів і використовуючи справжні імена в'язнів у ЄС, щоб не отримувати візу. Усі шестеро входили до групи так званих чистильників. Резервний склад мав тримати під наглядом Скрипаля і прикрити в разі непередбаченої ситуації. Як і в касовому кіно про шпигунів, у історії з отруєнням Скрипалів не обійшлося без любовної лінії. Преса пише, що Юлія Скрипаль зробила фатальну поїздку в Солсбері, щоб просити в батька благословення на шлюб зі своїм коханим. Він нібито працює на один із підрозділів ФСБ Росії, яким керує його мати. За даними газети Daily Mail, романтичні стосунки Юлії могли бути медовою пасткою для Сергія Скрипаля. Після отруєння наречений жодного разу не контактував із донькою подвійного агента і зараз переховується. Але доки преса смакує деталі шпигунських ігор, британський уряд зберігає мовчання, не приймаючи і не спростовуючи скандальні деталі. Ірина Іванова, Валентин Біліч. Новини Британське бюро телеканалу Інтер. На нью-йоркському тижні моди свою колекцію показав індійсько-американський модельєр Наїм Хан. У його весняних образах переважають яскраві кольори. Дизайнер каже, шукав натхнення у 80-х роках минулого століття. Свого часу Наїм Хан одягав першу леді США Мішель Обаму і герцогиню кембриджську Кейт Міддлтон. Тиждень моди в Нью-Йорку триватиме до 14 вересня. Легкого вам дня сьогодні, і нехай у вас будуть сили та бажання на добрі справи. А я передаю слово моїй колезі Ользі Бондарчук. Вона працюватиме тут о 12:00. Побачимось.